Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Громадська рада». Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях голова громадської ради попереднього скликання, голова комісії з питань охорони здоров'я Леонід Антонюк. Отже, ми починаємо. Вітаю вас, Леоніде Олександровичу. Декілька років ви були головою громадської ради попереднього скликання. От як вам працювалося тоді? Ну, це, перш за все, було дійсно, це був збудований фундамент. Попередньо ми були другого скликання, фактично, громадська рада. І що нам вдалося зробити перше? Це прийняти програму громадського розвитку громадського суспільства на території Житомирської області, де нам було з бюджету виділено кошти на її фінансування, утримання. І завдяки і громадськості, і депутатам обласної ради, і голові обласної державної адміністрації нам виділили приміщення, яке було зроблено фактично за ці два роки. Придбали ми оргтехніку, прийняли ми програму, почали формувати комісії, робити структуру, нормативно-правові акти. І фактично ми продовжили далі будувати стіни для того, щоб наступному голові громадської ради вже був готовий дім для того, щоб можна було не будувати, не ремонтувати, не займатися господарськими речами, да, не писати програми. Фактично ми все підготували, де наступного голови громадської ради Стельмах, що стало вже краще працювати, бо дуже багато було знято було таких орієнційних питань. В цій громадській раді ви очолюєте комісію з питань охорони здоров'я. От скільки членів вашої комісії, хто ці люди? На сьогоднішній день у нас нараховується 20 члени комісії громадської ради, приблизно державної адміністрації. І приємно те, що там є фахівці, значить, 6 чоловік – це є співробітники охорони здоров'я, так можна сказати. Це екс-головні лікарі, це нашмеди обласних лікарень, це працівники фармації, це рядові працівники лікувальних закладів, де працюють, це бізнесмени, це і екс-депутати Верховної Ради, депутати обласної ради. І приємно цій комісії працювати, тому що люди відносяться із порозумінням до цієї ділянки роботи. І фактично у нас комісія проходить кожну останню середу кожного місяця. Ми проводимо на часовій комісії, або ми її проводимо в департаменті охорони здоров'я, або проводимо в прес-центрі обласної клінічної лікарні Горбачевського. Там є актовий зал, де можна зібрати керівників обласних лікувальних закладів, вже де більше місця в моноаналітичному департаменті. Проводимо виїзне засідання комісії з питань охорони здоров'я в лікувальних закладах. І відбувається приємно працювати на даній комісії. Але перш за все, якщо ми проводимо комісію, ми фактично запрошуємо обов'язково. Я дуже вдячний начальнику департаменту. Як було раніше департамент, був зараз управління охорони здоров'я, Торбус Олександр, це дійсно людина, яка з порозумінням відноситься до проблемних питань. І в нас є співпраця, є порозуміння в даному питанні, тому що ми повинні сказати, що громадська рада – це є, можна сказати, права рука управління для того, щоб вирішити проблемні питання, які є в області, спільно роз'яснювати, планувати роботу і допомагати просто людям, допомагати департаменту, наприклад, охорони здоров'я. Чому допомагати? От, наприклад, ви знаєте, що в минулому році була проблема у нас по виділенню коштів по онкології. Якщо у нас обласна державна адміністрація, у нас в минулому році на 1 січня було 28 882 онкохворих, з державного бюджету мали дати кошти, ні копійки не дали взагалі, то область була дала всього 500 тисяч. Якщо ми розділили на цю суму, на кількість та самої онкологію, то на одного онкохворого в нас було 20 гривень 83 копійки. Скажіть, будь ласка, Чи можна вилікуватися за такі кошти? Чернобильська область, через що? Так. Я особисто на комісії бюджетної, бюджетної комісії обласної ради виступив з проханням до голови державної адміністрації, до Машківського, до француза Віталія Йосифовича, скажу, шановні, Чернобильська область, скажіть, будь ласка, як так, на інші заходи ви кошти даєте? А на це є проблема. Я вдячний депутатському корпусу, який в дійсності підтримав дану пропозицію. І додатково для бюджету було виділено 5 мільйонів гривень. Це не кошти, це мізер. Але все одно якась певна сума коштів, були придбані препарати, хіміотерапія для онкохворих у нас на території Житомирської області. На жаль, ця цифра дуже велика після Чорнобиля, але все-таки це є співпраця громадської ради з управлінням охорони здоров'я і з депутатським корпусом. Я знаю, що є звернення громадян до вас, так? От з якими питаннями до вас звертаються люди? І що ще зроблено, тому що понад 6 місяців громадська рада вже так плідно працює, так? От що зроблено ще за цей час і які питання цікавлять людей? Ви розумієте, людей цікавлять дуже важливі питання, перш за все, це питання
покращення лікувального процесу в лікувальних закладах. І одним з плану роботи ми це включили. Для того, щоб комісія знала, чим займаються лікувальні установи, які є проблеми, ми кожен раз на комісію запрошуємо керівника або головного лікаря лікувальної установи, який розказує про проблеми, які є в лікувальному закладі. Він інформує нас, доводить цю інформацію і розказує про проблемні питання. Ми їх спільно вивчаємо, дивимося, чим ми можемо допомогти, і спільно починаємо над цим питанням працювати. От, наприклад, в цьому році стояло питання ще минулого скликання депутатського корпусу стосовно Чорнобильського відділення. У нас обласні лікарні імені Горбачевського, тому що згідно нормативних актів, постанови Кабінету міністрів, обласна клінічна лікарня являється спеціалізованим лікувальним закладом стосовно постраждавшого населення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це 273 тисячі людей, які по статусу ця лікарня має їх обстежувати, лікувати і надавати їм медичну допомогу. Це єдина область на Україні, яка не має Чорнобильського відділення. І завдяки Торбасу Олександру Михайловичу і спільно із новим вже головним лікарем Богданом Богдановичем, нам, членами комісії громадської ради, ми побували у Черкаській області, в обласній клінічній лікарні, подивилися, як функціонує це відділення, які фінансування, які їм покладені повноваження, за які кошти вони утримуються, що вони роблять. І після приїзду даного з лікувального закладу був виданий наказ. За підтримки депутатів обласної ради було створено наказом це відділення Чорнобильське відділення. І в цьому відділенні ми не тільки хочемо лікувати чорнобильців, а будуть лікуватися і атошники. Це люди, які приймали участь в антитерористичних операціях, приєднають до цього, щоб можна було зробити. Але тут же проблема в іншому питання, де знайти кошти. Я вдячний депутатському корпусу того скликання. І зараз це те саме, і Рафопов, який зараз є голова комісії депутатської обласної ради. Ми знайшли з ними порозуміння, і приємно цій комісії також бути з новим депутатським корпусом. Ми знайшли з ними порозуміння спільно з управлінням охорони здоров'я, головним лікарем. Ми зараз почали вже спільно проводити роботи в лабораторії бувшому старому корпусі обласної клінічної лікарні стосовно даного Чорнобильського відділення на 40 місць, койкового місць. Це буде дійсно сучасне буде відділення, терапевтичне відділення, де будуть проходити свою реабілітацію і лікування постраждавшого все населення, яке в нас проходить через обласну лікарню. Додатково в цій ж обласній лікарні виділено 200 койко-місць. Це в кожному буде відділення там по 2, по 3, по 5 ліжко-місць. І чорнобильець, який попадає в дане відділення, він не тільки в цьому відділенні буде лікуватися, а він буде все проходити і в кардіології лежати, і в гінекології, і в хірургічному відділенні. Але сам цей терапевтичний відділення буде координувати, які медикаменти потрібно, як це можна було знайти ці кошти і допомогти даній категорії людей обстеження. Але тут ще є одне питання, що згідно постанови Кабінету міністрів, є кошти, які виділяються на амбулаторне лікування чорнобильського населення, постраждавшого населення. Ці кошти діляться по області, по аптеках. Але коли людина, наприклад, з Олевська там, чи з Корсуня приїжджає в обласну лікарню, лягає на стаціонар, у нього нема медикаментів або нема коштів, щоб можна було лікувати. То ми зараз хочемо відпрацювати спільно із головою обласної ради, із заступником обласної ради Рибак Наталією Івановною, ми вже про це говорили, із Торбасом, начальником управління, з Куриною Галиною Вітальною, як розробити механізм, щоб цей відсоток чорнобильців, які лікуються в обласній лікарні, забрати кошти на обласну лікарню, на аптеку, яка б могла б людям виписувати пільгові рецепти, якщо людина з району приїжджає і лягає на стаціонар. Ми це таке бачили в Черкаській області, і це, до речі, дуже добре, тому що кошти йдуть за хворим. А не так, спочатку медикаменти ми закупили, бінти шприціювати, наприклад, або вироби медичного призначення, які не потрібні, а потім не знаємо, кому їх дати, як їх списати. Через що ми хочемо це питання змінити? І хочемо в цьому питанні працювати. Вже і члени комісії, ми в це Чорнобильське відділення завдяки наших спонсорів вже б туди подарили комп'ютер, подарили туди вже 50 одіял, ковдр для цього відділення. Зараз проводяться ремонтні роботи. На комісії з питань охорони здоров'я ми питання це відпрацювали спільно з комісією, депутатським корпусом обласної ради. І найближча сесія обласної ради, я думаю, що виділять кошти на завершення даного цього відділення. І ми хотіли б його до 30-ї річниці вшанування Чорнобильської, вшанування учасників ліквідації аварії, хотіли б його відкрити, бо ви знаєте, що президент підписав
указ від 14 грудня номер 72 стосовно, що 2016 рік признати роком вшанування учасників ліквідації аварії та жертв Чорнобильської катастрофи і в частині медичного забезпечення цю категорію людей. Так що це в напрямку, ми в цьому напрямку теж працюємо. Комісія, зараз ми хочемо попрацювати стосовно лікарняної каси, бо дуже багато нарікань з боку, значить, мешканців Житомирської області, то ми на слідуючі... Ліків стає все менше і менше, менше ліків є, є багато, тому що вони, значить, дорожчують, є питання, і дуже багато нарікань. То ми звернулися до представництва, які на є лікарняної каси. Ми на кінець цього місяця, на останню середу, готовимо робочу таку зустріч із представниками лікувальних установ, запрошуємо, із представниками, із колегією громадської організації «Лікарняна каса», що вони нас проінформували, будемо відпрацьовувати якісь механізми, тому що дуже багато є нарікань з боку лікарняної каси. Але ми хотіли знайти такий компроміс, як краще зробити, як покращити лікувальний процес, як людям роз'яснити, щоб вони знали свої права і обов'язки. Чому? Тому що медики порою кажуть, що дайте направлення, або чого в лікарняний заклад прийшли. Ну, ми всі повинні знати, що згідно закону України про охорону здоров'я, наш громадянин, який мешкає, проживає на території України, вправі сам вибирати будь-який лікувальний заклад. І не потрібно мати ніякого направлення. Ви б це повинні знати і повинні це вимагати, через що ми також над цим питанням працюємо. І коли громадська рада і влада йдуть на зустріч один одному, то дуже можна... Є порозуміння. Да, порозуміння нема, тому що тут нема політики, тут просто є питання надання допомоги. І дуже багато є таких питань, де звертаються просто люди. Приходять, падають, кажуть, я не піду з вашого кабінету, бо я помираю, я нікуди не піду. То спасибі, що є і управління охорони здоров'я, є і порозуміння, направляють людей в Київ на операцію, оперують, допомагають, люди приходять і не вірять, що все-таки це можна зробити. Але є дуже багато проблем. Які проблеми? Що в нас немає ще ніякого фінансування в області. Якщо взяти, наприклад, декілька інших областей, наприклад, Тернопільську область або Волинську область, то це така сама область, як в нас, але у них на охорону здоров'я в 3-4 рази більше коштів з обласного бюджету знаходять лікувальні заклади. Ну, чому ми так не можемо робити? Ви знаєте, про юстину, наприклад, чому так не можемо робити, це, мабуть, треба спитати наших можновладців. От, наприклад, Літвін. На землях депутат Верховної Ради. І давайте подивимося нашу онколікарню, онкодиспансер. Єдина область на Україну нема, яка не має онкодиспансер. Чи бути депутатом 5-го скликання, я особисто дякую депутатському корпусу, підтримали мене, розглянули дане питання, виділили 5 мільйонів гривень на проєктну документацію даного лікувального закладу. Це було 2010 рік. 6 років пройшло, ніхто нічого не будується. Всі б'ють себе в груді, що ми зробимо перед виборами, ми прийдемо. Я би хотів би звертаюся і до всіх депутатів Верховної Ради, житомирян, які зараз є в Верховній Раді, звертаюся і до нашого Літвіна, нашого земляка, звертаюся до всіх тих, кому не байдужі проблеми Житомирщини. Давайте, будь ласка, в зв'язку з тим, що це роковина Чорнобильської катастрофи, рік вшанування, давайте ми звернемося до президента, до прем'єр-міністра, до нашого земляка віце-прем'єра Зубка, значить, до нашого міністерства регіонального розвитку. Давайте ми все ж таки почнемо будувати онкологічний диспансер, який, на жаль, у нас його немає. І ті умови, які там сьогодні є, це просто страшно. Я вже не говорю за медичне обладнання, яке в цій лікарні. Чому наші онкохворі їздять в Рівненську область? На обстеження. На обстеження. Апарати добиті, доломані. Розумієте? І просто прискорюсь там мали закупити за 10 мільйонів коштів не вистачає, то можливо в цьому році, коли буде перевиконання доходної частини за цей рік, можливо, я думаю, що і депутати до цього віднесуться з порозумінням, все-таки потрібно виділяти кошти, тому що в нас є дуже-дуже багато проблем. Але ще от яка проблема. Наприклад, от місто Житомир. Я розумію депутатів, я розумію міського голову, але коли я читаю в інтернеті, що на цей рік передбачено кошти 8,6 мільйона гривень на придбання шприців, пінтів, вату, дизасобів, мила і рукавичок. 8,6 мільйона. А знає міський голова, що у місті Житомирі хворих на онкологію 7771 чоловік. Це кожен четвертий онкохворий проживає у місті Житомирі. Розумієте, а місто Житомир по онкології не прийняло ні в минулому році, ні в позаминулому році не прийняло програму по онкології. То, мабуть, згідно державної програми,
А державна програма була прийнята, але на місто і область не дали нічого, взагалі ні копійки, і нічого не отримали за минулий рік. Тому будь на замість бентаж працювати, будь можна було зробити співфінансування, закупити хоча б хіміотерапію для онкохворих міста Житомира через онколікарню чи через фармацію, через медичну установу, можна людям надати оцю матеріальну якусь допомогу. Ще інше, туберкульоз. У нас місто Житомир по Україні, це єдине місто, яке не прийняло програму по туберкульозу. Всі обласні центри прийняли, є державна програма, є програма в всіх містах, а в 2015 році навіть не було прийнято програму про туберкульоз. Ну ми можемо якось виправити цю ситуацію? Ми можемо цю ситуацію тоді, коли громадськість буде більш, як вам сказати, активно, буде мати більшу інформацію і будь йти, і будь не тільки кричати там, що долой там, ми таки-саки, для чого, щоб щось вимагати, ми повинні знати, що таке охорона здоров'я, які проблемні питання, які нагальні питання, як вирішувати. Але саме головне в тому, да. Ми вирішили питання, вибили кошти на медикаменти. Але скажіть, будь ласка, а чому немає контролю за цими медикаментами? Кому вони попали? Якщо, наприклад, по онкології отримали в онколікарні там, цих медикаментів там, на 5 мільйонів, а потреба 30 мільйонів, це всього, вибачте, будь ласка, 10% там, цих медикаментів. Але яка процедура їх отримання? Хто їх отримує? Хто їх ділить, ці медикаменти високовартісні? Які критерії обласні лікарі? Кому їх дати? Малозабезпеченим сім'ям? Чи чорнобильцям, чи атошникам, наприклад, там є чорнобильська окрема програма, а його взагалі. От хто їх отримує? Мабуть, тому що це прозоро списки висіли відділення, які медикаменти закупили на сайті, вони повинні бути. Хто їх отримує? Громадський повинен бути там членом комісії і повинні контролювати, так само, як лікарняна каса. Лікарняна каса є перелік медикаментів, кожна карточка розписується, а в лікувальних закладах, якщо робить цього, немає. Ми такі кажуть, а це нічим не передбачено, а чому не можемо зобов'язати? Щоб воно це передбачалося, щоб громадськість була контролювати, куди пішли бюджетні кошти, як їх ці кошти, значить, які людей надають, тоді будь медики будуть знати, будуть контролювати даний процес. Ну ви, як голова комісії з питань охорони здоров'я, можете це зробити, контролювати? Ми можемо це зробити, ми стараємося контролювати, бо ми не тільки комісія, ми зараз по даному питанню, навіть є перелік медикаментів, ми вже спільно з управлінням відпрацювали соцзахистом, що по програмі високовартісні технології, які зв'язані із захворюванням по онкології і по гематології, там є ціла така програма, де на цей рік знову виділяють біля 6 мільйонів гривень, ми також контролюємо дане питання. Але в 2012 році, коли почала громадська рада, ми почали контролювати, то, вибачте, випадково в обласну лікарню закупили фіксаторів хребта на 800 тисяч. І зараз ці фіксатори хребта лежать на складі, а їх нема кому ставити. Головного лікаря немає. Те, хто підписував, його зняли за відділення. І зараз, коли є потреба фіксатора хребта, код оперувати іншу категорію людей, ми їх не можемо використати. І вони пропадуть. Ми зверталися до міністра охорони здоров'я, ми зверталися до міністра Мінсоцполітики, ми зверталися до прем'єр-міністра, зверталися до президента, щоб вони зробили зміну і дозволили нам використати фіксатори хребта для всіх категорій людей, хто попадає, наприклад, в обласну лікарню. Він помирає, хлопчина, який десь ныряв там, чи десь в ДТП попав, ми не маємо права взяти фіксатори хребта, бо це вони тільки для пострадавшого населення по Чорнобильській програмі. То ми ж навіть на сесії підняли це питання, депутати проголосували, щоб дозволити головному лікарю Богдану Богдановичу Лецькому, що в разі смертельного випадка, який зв'язаний з життям, щоб вони могли використовувати. Але це не законно, прокуратура десь питає, чому так. А це говорить про те, що не було контроля у 2012 році, а ми це питання підняли, і зараз в цьому питанні є напрацювання. Так, да, є ще там ряд таких, значить, непорозумінь, але вже щось двинулося. Але не може 21 чоловік проконтролювати лікувальні заклади, які в нас є на території Житомирської області. Значить, повинні кожен громадянин знати свої обов'язки, контролювати і знати і вимагати дане питання. Але це не в цьому питання, це програма питання взагалі системи. І де порой і накази є департаментів, і управління стосовно корупції в системі охорони здоров'я. Да, це проблема. Але дайте нормальну заробітну плату медикам. Дайте нормальну заробітну платню. Тому що хто цього не знає, як вони за ці копійки, 24 години у тих відділеннях, тому вивезти ці грязі, в цій епідемії, і як їм кормити сім'ю за 1200-2000 гривень. Це теж система, треба працювати, треба їм піднімати заробітну платню і в дійсності робити все, щоб покращити лікувальний процес. Дехто говорить за страхову медицину, повірте мені, скільки років ми це чуємо, не зроблять її в Україні страхову медицину, тому що
якщо сьогодні по даним антикорупційного комітету 50 мільярдів коштів, по підрахункам, це кошти, які люди платять в лікарям за медичні послуги, які вони надають. І держава скільки виділяє. Є над чим працювати в даному питанні, але ми за те, щоб воно було співпрацювати, і те медичне обладнання, яке спільно із заложниками чорнобильця, покійним Кричанським Соломоновичем, і Чорнобиль-Тюбу, скільки надавали вони медичне обладнання, це УЗІ, це ЛОКи, це ендоскопи, це інвалідські коляски, це барокамери, це сепаратори крові для новонароджених, це дитяча обласна лікарня, лікарня ОМВС. І інші питання, і далі продовжуємо над цим питанням працювати. Ця японська делегація, яка недавно приїжджала, ми також планують приїхати і на 30-ту річницю на вшанування, і все-таки допомагати далі, допомагати лікувальним закладам, допомагати чорнобильцям як і фінансово, так і матеріально. Леонід Олександрович, у нас з'явився апарат МРТ державний. От давайте про це поговоримо. Стільки років не було його в нашому місті, в нашій області. Стидно про те, що цього апарата не було, і прикро тому, що в цьому питанні фактично ми підняли це 12-го. Громадська рада. Це було в плані роботи, у нас включено в плані роботи. І ми перший рік написали ще прем'єр-міністру, написали президенту, і нам відповідь прийшла з Міністерства охорони здоров'я. Вибачте, це не компетенція влади. Це ваші місцеві органи місцевого самоврядування, шукайте кошти, розбирайтеся з цим питанням. І ми почали це питання, громадська рада почала займатися цим питанням. Ми зверталися і до голови облдержадміністрації, і до голови обласної ради, депутатського корпусу. З великим намаганням і з труднощами, які були, все ж таки ми кошти вибили. Депутати проголосували за ці кошти. Було 16 мільйонів, це був 2014 рік, кошти виділили, але не могли провести тендера. Тому що там були злочинні угрупування ці фірми, блокували вони в антимонопольному комітеті, а допомагали їм це все робити наші комерційні структури, які знаходяться у місті Житомирі, їх понад 9 комерційних структур, які є в лікувальних закладах, де ми моніторили, і найдорожче МРТ було в Житомирській області. Ми з Вінницької наші моніторили областю, з Києва, щоб брати Україну, дату набагато у нас дорожче. І коли ми підрахували кількість людей, які проходять, це був 2014 рік, це десь була сума біля 50 мільйонів гривень, отримали комерційні структури, які забрали останню пенсію, забрали останню заробітну платню, і саме головне те, що воно не було цілодобово. І коли ми почали це питання вимагати, домагатися, не получилося в нас 2014 році купити дане МРТ, і потім ми знову підняли питання на сесії обласної ради, щоб знову виділили кошти. Але воно тоді коштувало 16 мільйонів, а вже МРТ 29 мільйонів. Тобто, виходить, бо долар трошки піднявся тоді фактично, і знову почалася ціла війна. Скільки було перипетій, скільки було непорозумінь, скільки було скандалів, скільки було цього всього. Навіть депутати обласної ради проголосували проти МРТ у 2015 році. То прийшлося, їх було 40 проголосували, не вистачало ще фактично понабути 64 голоса. То ми громадські судді, я виступив на сесії обласної ради, значить, то ми потім ці депутати, які оголошували питання, головні лікарі обласних лікарень міста Користення, міста Ружина, голосували проти. Про що це говорить? Це про МРТ, що воно не потрібно для хворих людей. Це теж було. Але після нашої розмови, після нашого виступу, ще піднялося там 25 депутатів стоять, тому що тоді було виведено з ладу голосування, були складні питання. Потім вона було видно, то ми стоя піднімали, депутати стоя, вони стоя вставали і голосували. Все-таки дякую тоді Віталію Йошу, французу, голові обласної ради, який настояв тоді на даному питанні. Таке рішення було прийнято і було знову проголосовано. І знову получився тендер, а в кінці року його купили, дане питання, але не було приміщення. Чому? Бо наша агенція регіонального розвитку надала на 10 років в оренду приміщення, де було старе МРТ. МРТ ми купили, приміщення нема, знову проблема. І через що, спасибі депутатів обласного радного скликання, знову виділили кошти біля мільйона гривень. Буквально позавчора закінчили будівництво даного об'єкту закінчили приміщення під МРТ. Значить, підписали акт прийому передачі в четвер. Це було минулої та саме неділі підписали. І згідно договору за 45 днів
фірма переможець повинна встановити дане МРТ. Але це не буде безкоштовно, я вас перевірю. Значить, це буде безкоштовно для яких категорій людей. Як безкоштовно? Через що додатково є вказівка голови обласної державної адміністрації, голови ради, Торбасу, начальнику України, саме кажучи, розробити програму фінансування це такі мало захищені верстви населення. Це там, значить, чорнобильці, афганці, є певна категорія людей, яка буде обстежуватися безкоштовно. Ну і ще ж лікарняна каса. Але ще за рахунок даного питання. І лікарняна каса про це теж говорила, що вона буде, що якщо члени лікарняної каси будуть, то члени лікарняної каси будуть безкоштовно. Ага. Але ми це будемо це на останній четвер на цій комісії, в середу будемо на комісії про це говорити. І хочемо офіційно отримати підтвердження, бо всі говорять, а коли приходять результати, результату немає. А документи немає. Через що про це департамент їх велися про це переговори? Я думаю, що ми це будемо на громадськості це питання комісії розглянемо, щоб мати інформацію. Далі що? І саме головне, що він буде робити цілодобово. Зараз МРТ, які на території області є, не по годинах. Да. Чому? Трапляється ДТП, трапляється якийсь випадок. Абсолютно треба, правильно. Треба робити операцію терміново, не чекати ранку. А то людина помирає, через що є вже штатна чисельність, значить будуть лікарі направлені на лікування в 3 етапи, значить, на які будуть на цьому МРТ, і МРТ буде працювати цілодобово. І буде там якісь певні розрахунки, можливо, і буде кошти, які будуть платити, але це буде, наприклад, там плівка або розходи якісь матеріали, ну не 1200, не 1500, хай це буде набагато менше, розумієте, певні категорії людей. Коли хтось захоче заплатити кошти, будь ласка, там який-то час, приходь, будь ласка, плати. Але я думаю, що все-таки до кінця ми дане питання доведемо, і в цьому році є ще ряд виділено коштів для придбання ліптотриптера, це для каменевої хвороби, роздроблення камінців у нирках там чи в каналах мочеточника, які досі теж є. Спасибі, що є питання. Є ряд таких напрацювань. Тому що потрібно, щоб обласна лікарня, спеціалізований заклад 3-го рівня, мав на більш сучасне медичне обладнання. Державне. А не комерційне. Ну, розумієте, якщо, наприклад, в інших областях, і ми за це. Ми піднімали питання, що на території лікувальних закладів не повинно бути ні одної комерційної установи. Хочете, будь ласка, за територію лікувального закладу, ідіть, будь ласка, працюйте. Будуйтеся і працюйте. Захоче людина, є в його кошти, йти туди. Оце ми хочемо піднімати дане питання, хочемо його вивчати, як це правильно зробити, тому що ми моніторили вартість медикаментів в аптеках, в лікувальних закладах, тому що один медикамент в тій ж області, наприклад, лікарні, є різні ціни. Ми були зібрали Торбасом і членами комісії цих керівників, почали з ними розмовляти, чому така ситуація, чому так. Але ми по закону вплинути не можемо. Так само продукти харчування. Коли в кіосках і в лікувальних закладах продукти першої необхідності, молоко, хліб, там булочка, там лимон, яблуко, банан дорожче, ніж в супермаркеті, то скажіть, будь ласка, як же тоді ми надаємо в оренду, надаємо приміщення, що вони піднімають ціну більшу, ніж дане питання. І на території лікарні. Через зараз Лабунська з ріки вітру сказала, ми ці всі питання переглянемо, будемо з ними спілкуватися, будемо з ними щось зробити, тому що не можна так, ми їм надаємо місце, а вони з людей наживаються на хворобах, на біді, ото нещасного населення, де люди отримують останню копійку. Ми цим питанням також працюємо, співпрацюємо. І скажу приємно, що навіть новий депутатський корпус, от, як вам сказати, я з батьма вже скликанням, я був чи депутатом. От люди, деякі от депутати, вони прийшли нові, але їх цікавить, вони щось хочуть зробити. Не прийшли заробити гроші, вкрасти, а вони цікавляться, а ще воно таке, а як його зробити. Ну, будемо надіятися, що може щось ми змінимо. Спасибі вам. Я дякую вам за цю зустріч, я бажаю вам вдачі і насамперед терпіння. Спасибі вам. Спасибі. Гостем сьогоднішнього ефіру був голова громадської ради попереднього скликання, голова комісії з питань охорони здоров'я Леонід Антонюк. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануємося. До побачення.